exactly what, I don't know exactly what Zenislava said. I'm Scottish. I've lived in all over the world, Japan, Germany, and Brazil, and work all over the world as well. I've been to Kiev and to the Ukraine many times. My partner. Я не знаю, як багато ви про мене знаєте. Я народився в Шотландії, я подорожував і працював по всьому світу, включаючи Японію, Німеччину, Бразилію, а також неодноразово був у Києві і в Україні. So today, do whatever you need to do, be my guideline. If you need to go away, if you need to stop, it is being recorded, so you will be able to watch it again. Stop if you need to. If you are finding that something is very triggering or difficult for you, then just stop. Maybe you can just pause, take a break, and then come back. Садиться рядом. Я тебе говорила уже, ты не даешь нам ни спать, ни жить. Все. Так, у когось там мікрофон включений, можливо, варто, це не Слава, можливо, ви можете керувати мікрофони інших. Так, що каже Ніл? Ніл каже, що якщо під час цієї лекції ви почуватиметеся якось некомфортно, то зупиніться в будь-який момент, це не є проблемою, все буде записано, ви можете потім повернутися до цього. Oops. I've muted. Викладача теж зам'ютили. Yeah, I've muted everybody. Alex, you can unmute yourself. Okay, I did it. Thanks. Yeah. Did you hear my translation? I wasn't watching whether I was muted during the translation. Just maybe quickly repeat it. Yeah, okay. Ніл каже, що якщо ви протягом цієї лекції будете почуватися на якомусь етапі дискомфортно, це абсолютно нормально зупинитися, чи зовсім перестати дивитися лекцію, чи просто повернутися трошки пізніше, тому що, на жаль, на сьогодні дуже багато тригерів, і це абсолютно зрозуміло. Yeah. Allow any emotions to come up. Sometimes that can create a lot of stress in the body. A lot of problems where we don't allow the cycle to complete, an emotion to be experienced and then to go through. So allowing your emotions, as long as it's not totally destabilizing you, then, you know, if you're getting angry, if you feel like crying, just allow the emotion to go through you. Don't hold on to it or try to prevent it. Звичайно, що будуть різні емоції надходити, і ви можете розплакатися, або може бути якась дуже сердиці можете бути, або ще якісь більш серйозні емоції. Не треба їх приховувати, не треба їх тримати в собі, треба дозволити цим емоціям вийти, бо це один з ключових завдань цього вебінару, який допоможе подолати ці проблеми, з якими ми сьогодні зіштовхуємося. I'm going to be introducing you to some simple movement and breathing practices. Anyone should be able to do it. They're not extremely difficult, or they don't require you to be a yoga master. It should be, everybody should be allowed to do it, but able to do it. But you might need to step away from your computer and just be able to see the screen. Ми будемо практикувати різні рухи сьогодні, а також різні вправи на дихання, тому будь-який ваш рівень підготовки, він згодиться, не треба ставити собі надзвичайно високі цілі. Почуватися комфортно, на якомусь етапі потрібно може бути встати, відійти від комп'ютера, відійти від стола, це абсолютно нормально. Ніл буде розповідати і намагатися допомогти вам почуватися комфортно протягом цих вправ. Thank you. My two focuses for today are on what to do if you are in danger. Два фокуси на сьогодні. Перший, що робити, якщо ви опинилися в небезпеці. And what to do once you're out of immediate danger and you need to recover, you need to resource yourself to start to calm yourself down or to feel better once you're out of immediate danger.
Так, повторюся ще раз. Два фокуси. Перший, якщо ви безпосередньо знаходитесь в небезпеці на даний момент. І друге, що робити, коли ви вже вийшли з небезпечної зони. І що робити далі? Як вам заспокоїтися, як вам переключитися? I should say before I begin, I'm not an expert on trauma. По-перше, я хочу сказати, що я не є експерт з травм. There are many things I don't know. І є багато речей, яких я не знаю. Really, if seek professional help where necessary. Things that I'm going to suggest, hopefully, at least one of the things that I'm going to teach you is going to be useful. Take what is useful and discard the rest. Тому, якщо вам потрібна подальша допомога, зверніться до професійної допомоги, але я щиро вірю в те, що хоча б одна з тих речей, про які сьогодні буду говорити, вам знадобиться, тому фільтруйте для себе, що для вас найбільш релевантне. What I am going to be teaching you are some techniques that I've learned from doing martial arts for 20 odd years. Одне з речей, яку буду сьогодні вам розповідати, це те, як я деякі техніки, яким я навчився за останні 20 років бойових мистецтв. From studying from various teachers on embodiment, and I'll talk about what embodiment is. Зокрема, від вчителів ембодіменту, і я розповім трошки детальніше, що таке ембодімент. And from having been a trainer, a coach, and a person who likes to learn a lot of things over the last 30 years. І в цілому, як людина, яка протягом 30 років постійно навчається, яка була тренером і коучем. Okay, so I want to talk briefly about embodiment. I'm not going to, as I said, I want to spend most of the time introducing you to little exercises, but I just want to define what I mean by embodiment. Можна багато говорити, давайте дуже коротко і чітко прояснимо для себе, що таке embodiment. So embodiment is not the body aesthetic like Marilyn Monroe. Тобто це не є естетика тіла, як Мерлін Монро. And it's not the body athletic like the hunky fireman there. І, звичайно, що цього не мається на увазі такі атлетичні, якісь атлетичні можливості тіла, як, наприклад, у хлопців справа. Which are sort of typical, stereotypical images that you get from social media on the internet. Це дуже такі стереотипні фотографії, що таке embodiment, які ви отримуєте, які дуже часто отримуються з social media, соціальних медіа. Embodiment is really about being able to experience more using the body as a source of wisdom. Embodiment насправді це як ви використовуєтесь, як ви відчуваєте своє тіло як ресурс, як джерело мудрості. So the ancient Greeks had already figured this out. They talked about two different types of relationship to the body. Ще здавна вчені говорили про два типи відносин з тілом. Sarks and soma. Сарки і сома, і тут Звенислава, допоможіть, якщо я неправильно переклала. They're ancient Greek names. You won't have heard of them. So sarks. So I want you to lift up your arm and I want you to poke your arm like this. Like. Будь ласка, підніміть руку і намагайтеся потикати руку, як показав Ніл. Treat it like a piece of meat. Ніби ви знаєте, ніби ви відбиваєте відбивну, як котлети. So that's what I would say was without embodiment. Це те, що відбувається без embodimentу. Whereas if we treat the body like soma. Але якщо ми ставимося до тіла не сарк, а як сома. So the soma is the root of term in English like somatic and somatic therapy. So soma is to do with the body. Сома відноситься до тіла і є термінологія соматичних, якщо знаєте, соматичного лікування, соматики в цілому. Це якраз те, про що ми говоримо. But it has a specific meaning. What do I mean by that?
So I want you to take one hand and gently stroke and sense your skin, sense your fingers. Think about who these arms, this arm or these hands have prepared meals for or been loving towards, which people these arms have held. Тому така невеличка вправа. Ви, будь ласка, погладьте свою руку дуже ніжно з кожної сторони. Подумайте про щось позитивне, наприклад, про те, чию люблячу руку торкалася, або якесь інше відношення як позитивне, що недавно ваша рука робила теж, або торкалася чогось позитивного. So it's this expanded sense of soma as a body that's sensitive, that has feelings, emotions, senses. It's the opposite of the idea that mind and body are separate. Тобто соматична ідея соматичного підходу в тому, що вона не розмежовує тіло і розум, як робить Саркс, а в соматичному підході це все об'єднується, є поєднання тіла і поєднання розуму, і це все навколо емоцій, навколо відчуттів, ваших відчуттів. So three modes: exercise, the body as an object, like pumping iron. Відповідно, є три типи, скажімо, вправ. Перше – це фізичні вправи, тобто це тіло як об'єкт. You've probably heard of mindfulness before. That's aware of the body. Звичайно, ви всі вже чули про mindfulness, коли ми свідомі свого тіла. And last but not least, we have embodied, which is being aware as a body, a self-awareness and development practice. So it's not only self-awareness from the mindfulness stage, but also seeing the body as being able to sense things or working with the person through the body. А третє, ми не просто усвідомлюємо тіло, а ми бачимо тіло як ресурс, як таке тіло, яке може відчувати, яке може взаємодіяти з оточуючим світом. Ніл, sorry, I'll have to double check. Те, що я останній абзац переклала, він зрозумілий, чи попросимо трошки детальніше про це? Можливо, плюс поставте, будь ласка, плюс в чаті, якщо вам треба детальніше, або мінус, якщо все зрозуміло. Я можу трошки додати. Ага, дякую. Так, embodied – це означає, що ми працюємо водночас і розумом, і тілом, оскільки в практиці embodiment це дві речі, які є поєднані. Тобто ми, по суті, дорослі люди, вони дуже розумні, вони все знають, а через знання того, що, наприклад, нам болить, ми не можемо зцілитися. Зцілюємося через певну роботу з тілом, в яку включаємо так само якісь певні медитивні практики, про які, наприклад, сказав Ніл, коли ми торкаємося до тіла, тіло отримує певну енергію, але водночас, якщо ми торкаємося і думаємо про те, що позитивно робила наша рука, так? Наприклад, не знаю, коли ми торкалися цими ж руками нашої дитини чи наших батьків, коли ми обнімали або коли грілися біля вогнища, то саме ці спогади, вони додають цьому доторку особливого відчуття і зміни, яка відбувається в комбінації між розумом і тілом. So one thing I should mention though is there's nothing wrong with exercising the body, and there's nothing wrong with mindfulness as well. Embodied is just like another level. Нема нічого поганого там в фізичних вправах або в mindfulness, просто що embodiment – це наступний рівень, це вже найвищий рівень. But being more or less embodied can impact you in multiple ways. Embodiment впливає на дуже багато речей в вашому житті. So it can impact how you relate and you're able to connect with other people. Перш за все, воно впливає на те, як ви відноситесь, ставитесь до інших людей, як ви комунікуєте з ними. It can, your type of embodiment can help you access or experience emotions more or less.
Embodiment допомагає вам дійсно зрозуміти і пережити емоції. The amount of movement that you're doing, the amount of conscious movement that you're doing can shape how you think. Те, які рухи ви, те, як ви рухаєтеся, і ваше усвідомлення того, як ви рухаєтесь, також може сформувати те, як ви думаєте. Our embodiment will also affect our level of health. For example, our mental health, our physical health, our emotional health. So all levels. Також embodiment впливає на всі рівні нашого здоров'я, на ментальне, на фізичне здоров'я, на емоційне здоров'я. So sometimes I like to say there are a lot of dead bodies at the top of Mount Everest who were extremely motivated and driven individuals. Багато людей помер, наприклад, мені часто впадає на думку те, скільки людей загинуло на піку Евересту, тому що вони були настільки віддані ідеї і дуже цілеспрямовано йшли підкорювати вершину. But maybe they didn't listen to their bodies. Але важливо задуматися, наскільки вони слухали своє тіло. Maybe they didn't pay attention. Чи дійсно вони приділяли достатньо увагу тому, як відчувається, як вони відчувають своє тіло, і що їм тіло комунікує. The body is also a basis for empathy. Being able to, the more sensitive your body is and your awareness of your body, the more likely you are to be empathetic and understanding. Ваше тіло також є джерелом емпатії. Чим більше ви розумієте своє тіло, тим вищий у ваш рівень емпатії і розуміння оточуючих. And lastly, it's also how we connect with meaning, so spiritual in the widest sense, not necessarily God, but more how we connect with the meaning in our life, our sense of purpose. Та і, звичайно, embodiment серйозно впливає на наше духовне відчуття, на нашу духовну сторону життя. І це не обов'язково ми говоримо про Бога, це в цілому ми говоримо про духовність. Okay, for those of you who are getting impatient for me to do something, don't worry, it's coming right now. Якщо ви вже трошки стомилися від теорії, чекайте, де ж буде практика, то ось вона зараз на підході. The last thing I want to say before I do something is to look at what expanding your or having, how to put this, a sense of embodied intelligence allows us to do these things I'm about to talk to about. Sorry, Neil, can you repeat that for me? Yeah, having more embodied intelligence or being a little bit more embodied allows us to be aware and regulate. Вищий рівень ембодіменту дозволяє нам зрозуміти себе краще, своє тіло краще і регулювати своє тіло і свій стан. Have you heard of the term emotional intelligence? Чи ви чули про термін емоціональна, знову, Станіславе, допоможіть, бо я не знаю, як українською, емоціональна інтелігентність. Я знаю термін, але не знаю, чи є еквівалент українською. EQ, ну тобто це є, так і є, емоційний інтелект, це емоційний інтелект. Емоційна обізнаність. EQ. Як? So Daniel, this is an adapted version of Daniel Goleman's work. Daniel Goleman is one of the inventors of the term emotional intelligence. І те, що я зараз продемонструю, це інтерпретація моделі Даніела Голдмана, який власне і започаткував термін emotional intelligence. So first step is always starts with how am I? Перший крок – це розуміння, усвідомлення того, як я почуваюся. So we can be this can be on two levels. It can be the state, how I am right now. Це може бути на двох рівнях. Перший – це стан, в якому я зараз. Or our pattern or trait, how we tend to be generally speaking. What are my habits? What are my preferences and ways of doing things? І друге – це модель або, скажімо, патерни, яким ви слідуєте,
у своїй поведінці, які у вас звички і так далі. Тут я мушу додати, Ніл, wait moment. Це йдеться про сценарії і типові дії, які є повторювані в нашому житті, як певний паттерн, який ми повторюємо іноді навіть неусвідомлено. So first, how are you doing? Before I can become better aware of others, so how are they? Then I need to focus in on myself first. Спочатку, для того, щоб зрозуміти відношення до інших, треба перш за все зрозуміти, як я сам почуваюся. Then that will also allow me to regulate myself, to be able to adapt myself to what's necessary in this moment. Тому мені дуже необхідно навчитися регулювати самого себе для того, щоб адаптуватися в цей конкретний момент. So let's do some. So mostly what I'm going to be talking about are adapting your state. It's what we're what I talked about earlier between being in danger and being out of danger. Тому зараз я хочу сфокусуватися на тому, щоб проговорити про стан. Да? Як ми сфокусуємося на стані, і як я зазначав на початку, коли ви знаходитеся в безпосередній небезпеці. Becoming more aware of how I am right now. Тобто ви усвідомлюєте, як ви відчуваєтеся на даний конкретний момент. And how do I need to be in this moment? І як я маю почуватися на даний момент. How I need to manage myself. Як я маю керувати собою. And by the way, if you are, for example, if you are able to calm yourself down, then you will also be able to influence others to be calm. Якщо ви можете себе регулювати, і якщо ви можете контролювати свій емоційний стан, то це означає, що ви можете те саме зробити для інших, і ви зможете забезпечити спокій, спокійний стан і для інших. Let's do this right now. What I'd like you to do is, wherever you are, sitting or standing, lying down, I want you to become aware of your feet. Тому давайте зараз зробимо таку вправу. Незалежно від того, де ви зараз знаходитеся, лежите, сидите чи стоїте, будь ласка, я б хотів, щоб ви перш за все відчули свої ноги, свої ступні. Actually, just before that, how are you doing right now? Physically, mentally, emotionally, without changing, just observing and noticing. Давайте, знаєте що? Давайте спочатку трошки повернемося на більш такий макрорівень і я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, як ви почуваєтеся на 3 рівнях: на фізичному, на ментальному і на емоціональному. So then feel your feet, maybe do this inside your slippers or your socks or whatever, with your toes, do this with your toes, so you're using your feet like your fingers. І тепер ми переходимо до ніг і до ваших пальців, ступень. Будь ласка, зажміть їх і знову звільніть їх і трошки порухайте пальцями ніг. And your legs, if you're sitting, can you feel your legs on the chair? Якщо ви сидите на стулі, то, будь ласка, подумайте, як ви відчуваєте свої ноги на стулі, на стільці. Your back, what's your back touching? Чи торкається ваша спина чогось? And if it's not touching anything, become aware of it. You know, just sense it. How are the clothes that you're wearing, how are they touching your skin? І якщо, наприклад, ваша спина не торкається стільця, то подумайте, відчуйте, що відчуває ваша спина, чи вона торкається, можливо, одягу, чи ще щось. Where are your hands in space? You know, are they on your legs? Where are your hands? Without necessarily changing the position, but just noticing where they are. Подумайте, де ваші руки, і не обов'язково змінювати позицію або рухати. Просто треба зрозуміти, де ваші руки є, чи ви просто чи вони відпочивають на ногах, чи ще щось. How is your tongue lying in your mouth? Навіть як ваш язик
знаходиться, чи він спокійно в році. Why am I asking these questions? Why am I getting you to be more aware of your body right now? Я питаю вас про те, щоб ви усвідомлювали, як ваше тіло почувається. Because especially under extreme circumstances where there's fear or anger or worry, we become disembodied. We go internal and we ignore symptoms or we ignore sensations. Тому що в екстремальних ситуаціях відбувається, так би мовити, disembodiment. Це коли ви губите зв'язок вашого мозку, вашого розуму з вашим тілом, і ви перестаєте відчувати. Okay, so now we've noticed a little bit how we are. Тепер, коли ми вже трошки усвідомили, як ми почуваємося, Let's practice making an adaptation, a change in your state. давайте спробуємо навчитися адаптації вашого стану. So I invite you to put your hand on your belly. Покладіть руку на живіт. And in a moment, but not now, I'm going to ask you to breathe into your belly. And when you breathe in, you expand your belly. І за хвилину я попрошу вас робити дихальні вправи, коли ви будете вдихати повітря, і живіт буде наповнюватися повітрям. Don't worry if you can't do it perfectly. Just be aware, and you put your hand here to feel this. Don't worry if you can't do it perfectly. Не переживайте, якщо ви там не зможете ідеально зробити цю вправу. Головне, щоб ви дійсно були сфокусованими на тому, що ви відчуваєте, коли ваша рука лежить на животі. So very often when we experience strong emotional states, we'll breathe into our shoulders. Sorry, Neil. When we experience emotion, it goes in the shoulders. Strong emotional states, so panic, fear, worries. We'll breathe very rapidly because that brings energy and oxygenation. Коли ми панікуємо або в якихось екстремальних ситуаціях, у нас найперше відчувається вплив цієї ситуації, переживання на рівні плечей, бо ми починаємо дуже швидко дихати, ми починаємо панікувати, ніби не вистачає повітря, і воно відображається на рівні плечей. And you can also be breathing into your chest as well. Тому необхідно наповнювати грудну клітку повітрям. Ні, ми іноді теж дихаємо, можемо дихати тільки на рівні грудної клітки. Коли в нас є паніка або стан якогось там переляку чи істерії, ми можемо дихати, власне, якраз тільки на рівні грудної клітки або плечима. Дякую за поправлення. So different types of breathing for different purposes. Тобто є різні тактики, різні методики дихання для різних цілей. And I might talk a little bit about some of those other types of breathing later. But for now, we're going to focus on belly breathing. Так, тому у нас не так багато часу, ми зосередимося на дихання через живіт. So I want you to put your hand on your belly, over your belly button. Ну, і як ми домовлялися, покладіть, будь ласка, руку на живіт, десь біля пупка. And then I want you to breathe into your belly and try to avoid your shoulders or your chest. Just watch for the moment. So you're going to breathe in like this. Watch my hand. Дивіться, як робить Ніл. Він дихає виключно через живіт, тобто він не задіює ні плечі, ні грудну клітку. Ми дихаємо животом. And when you breathe out, the hand is going to come in. So. Тому, коли ви будете дихати через живіт, то ви побачите, що ваша рука підходить і входить в живіт. The most important thing here is to slow down your breath and slow down your breathing in and slow down your breathing out. Дуже важливо уповільнити дихання на вдоху і на видоху. So we're going to practice breathing in for a count of 4. So breathe in. So 1, 2, 3, 4, like that. So breathing in.
Давайте спробуємо дихати на 1, 2, 3, 4. Тобто, якщо ви вдихаєте на 1, 2, 3, 4. Let's do that now. 1, 2, 3, 4, and you're expanding your belly. Ми вдихаємо повітря. 1, 2, 3, 4. Тобто живіт розширюється. And then you're going to breathe out through your mouth. І видихаємо видихаємо ротом. For a count of 8. На 8. So maybe let's breathe out. Але вже час видихати. Okay, so let's start again. So I'm going to breathe in for 4 and then out for 8, and then breathe in for 4 and out for 10, breathe in for 4 and out for 12. We're only going to do 4 or 5 breaths and that's it. Sorry, Neil. Sorry, 8, 10, 12. Is it Out. Yeah, so is it going to be longer? The out will be longer, yes? First it starts with 8 and then gradually increase. We'll gradually increase the breathing out. Yes. To Okay, cool. Тобто ми спробуємо зараз зробити ці вправи і зверніть увагу, що ми вдихаємо 1, 2, 3, 4, але видих з кожним разом видих буде довший. Да, там 4, 8, 10, 12. Don't worry if you can't do all. Just do your best. Так, не переживайте, що ви одразу, можливо, не зробите там ідеально це все. Просто намагайтеся дійсно сфокусуватися на тому, щоб зробити правильно, але нічого страшного в тому, якщо щось одразу не вийде. Okay, so breathing in for a count of 4. Вдихаємо на 4. 1, 2, 3, 4. And out Видихаємо. for a count of 8. Видихаємо на 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And let go. Breathing in for a count of 4. Дихаємо до 4. And out for a count of Видихаємо до 8. Breathing in slowly. Вдихаємо знову, дуже повільно. 1, 2, 3, 4. And out for a count of 12. І тепер до 12 видихаємо. Last one, we'll do 12 again. А останній зробимо до 12 теж. And Вдихнули 1, 2, 3, 4 і видихаємо 12. and breathe normally. Тепер можемо переходити на звичайне дихання. But notice now, how do you feel? Вдумайтеся, відчуйте, як ви відчуваєтеся наразі. Do you feel any different mentally, emotionally, or physically? Чи є якась різниця в тому, як ви відчуваєтеся емоційно, фізично і ментально? If you were feeling calm already, you probably don't notice much difference at all. Якщо ви і до початку цієї вправи почувалися дуже спокійно, то швидше за все ви не відчуєте особливої різниці. Or it could be that it's very difficult for you to sense how you are right now because you've had experienced some difficulties or a lot of challenges recently. Можливо, ви також не відчуєте різниці, тому що ви пройшли через екстремальні умови і ваше тіло, не перейшло в звичайний режим. But quite a few of you, I imagine, feel a little bit calmer. Але я припускаю, що деякі з вас відчуваються спокійніше. And there's a good reason for this. І для цього є хороша причина. Because we're activating something called the vagus nerve, V-A-G-U-S. Тому що ми активуємо
vagus nerve. Так. Тому що ми активуємо один з нервів, який називається vagus. Зараз я спробую. Якщо хтось знає, що... Vagus is from Latin. It means traveler or traveling. З латинської vagus. Це хтось вже допомагає. Блукаючий нерв. Дякую, блукаючий нерв. Thank you. Lifelong learning for everyone. So the vagus nerve, it starts in your brain. There's a clump, there's a part of it in your brain. There's a bunch of nerves in your brain. They start in the brain and they connect down through the spine through all the major organs in the blood, in the body. Vagus починається в голові, і він доєднується до дуже багатьох нервових закінчень і органів в вашому тілі. Тому він надзвичайно важливий. And Neil, just before we proceed, I just want to translate a couple of comments from the chat. People are saying yes, someone's feeling that their sort of head is feeling, fresher, literally. So yeah, Great. Thank you for the comments. So the vagus nerve, there's also a large, or there's a clump or a bunch of the vagus nerve endings near the stomach or near the belly. Дуже багато нервових закінчень навколо живота. And when we breathe into our belly specifically, not our chest, not our shoulders, but down into your belly. І коли ми дихаємо безпосередньо через живіт, не через грудну клітку, не через плечі, а саме через живіт, then you activate those nerve endings. You activate the vagus nerve. то ви активуєте вегус, і відповідно він надає полегшення. And one of its main functions is to activate your parasympathetic system. Parasympathetic. Yes. Парасимпатична система. Парасимпатична система активується за рахунок цього дихання. Та і є дослідження, які власне доказують, що блукаючий нерв напряму пов'язаний з здоров'ям нашого шлунку, нашого травлення і загалом здоров'я нашого тіла. Simply put, it's your rest and digest system. От як і Ніл каже, власне, у продовження слів Заніслави, що цей нерв відповідає за те, за ваш відпочинок, так і за травлення. So when you activate your parasympathetic system, you breathe into your belly, you're activating it, you will calm yourself down because you're activating this parasympathetic system. Тому коли ви активуєте вегус, ви активуєте свою парасимпатичну систему, яка відповідно розслабляє вас, надає вам відчуття спокою. And when the vagus nerve is activated, then our heart rate slows. І коли активований цей нерв, то і в нас сповільнюється серцебиття. Any kind of inflammation in the body is reduced or turned off, inflammation responses. І тому, якщо є якесь запалення в тілі, то воно зменшується. And safety hormones, such as one of them is one of them is I've just forgotten. One of them is what's the male hormone? We always think of it as a male hormone. I forgot. Basically, safety hormones are activated. Testosterone. So that's one safe. That's good confidence. It could be, but it could also be oxytocin, which is another hormone, which is when you get when you're hugging somebody who's close. Ми також активуємо окситоцини, які нам надають таке відчуття задоволення, ніби хтось близький нас обійняв. And cortisol, which is a stress hormone, is reduced. І, звичайно, кортизол, який є гормоном стресу, скорочується. So you can see this when you watch small babies or small children who are sleeping. They will, when they're asleep, they will naturally just breathe into their belly because they're releasing stress and worry from the day. Якщо ви подивитеся на малих дітей, на діточок, які сплять, то вони якраз
дихають через живіт, тому що вони таким чином розслабляють, вивітрюють цей стрес, який вони пережили за день. And some of us will have how should I put it? Vagal. We talk about vagal tone, so how healthy your vagus nerve is. Є навіть таке поняття, як тон або рівень вегасу. Це наскільки ви вмієте активовувати вегус нерв. So low vagal tone is often associated with things like depression and sadness and inactivity. So sadness, depression, monotone speech, for example. І, наприклад, якщо у вас низький тон вегасу, то це дуже часто пов'язано з депресією, це відображається на тому, що ви постійно досить там сумні або в якомусь подавленому стані. But the good news is it's easier, or there's some simple ways to strengthen your vagal tone. Але хороші новини те, що тон вегасу можна посилити, так би мовити, так, і в цілому підняти ваш рівень, ваш тон вегасу. So, for example, досить просто. For example, deep breathing, as we just did. І таке одним з таких простих методів є якраз таке глибоке дихання, про яке ми таки щось спробували. Cuddling, hugging somebody we care about. Обняти когось, про кого ми дійсно дбаємо, кого ми любимо. Or a pet as well. Це може бути дитина, а може бути собака. Simple mind-body movement. It doesn't have to be complex. It could be just walking around. Can be one way of mindful walking, for example. Можливо, так, ми можемо пройти на прогулянку, просто пройтися навколо з mindfulness, якщо можна так сказати. Singing is another way to do it. This releases lots of good hormones into your body. Можна поспівати. І це дуже допомагає також звільнити стрес, звільнити ці гормони стресу і підняти тон вегасу. So you don't have to sit down to do the breathing. Тобто не обов'язково десь присісти для того, щоб робити ці дихальні вправи. You don't have to close your eyes or do some special things with your hands. Не обов'язково там щось робити з руками, якось, знаєте, якісь йоги, якісь вправи. You can do it anywhere, anytime. Тобто найкраща новина – це те, що можна ці вправи робити будь-де, будь-коли. If you find yourself in a dangerous situation, often we will freeze or start activating our flight systems, or run away. We'll have an urge to run away. Тобто, і тому, коли ми знаходимося десь в екстремальній ситуації, у нас просто перша реакція на те, що треба звільнитися з бій, побігти, щось терміново робити, і ми починаємо панікувати. But that actually might be a very bad thing to do. Sorry, I lost it here, Neil. So if we're in an extreme situation, then you might the fight or flight system. Yeah. Fight is. I'll catch it. Саша, все нормально, Okay. я зараз I'll do it. Коли ми знаємо, що коли ми попадаємо в стан небезпеки, є типові дві реакції, коли ми заморожуємося, і коли наше тіло прям як заморожене, воно стає кам'яним. І друге, це коли ми починаємо втікати, і тоді дуже багато зайвих рухів, дьоргань, в такий стан багато рухливості. І ні перший стан, ні другий не є корисним для нас в стані небезпеки. Супер, дякую. So one thing you can do is if you're in a dangerous situation, breathing into your belly. Practice breathing into your belly a lot. So breathing into your belly. You don't have to put your hand on your belly. You can do it anywhere, anytime. You can be stood up, sat down, lying down. But breathing into your belly and doing this, what I call box breathing, or sometimes called box breathing, is a great way to activate this system and calm yourself down. Тому якщо ви знаходитеся в якійсь екстремальній ситуації, найкраще і найпростіше, що ви можете для себе зробити, це практикувати таке дихання через живіт.
для того, щоб себе заспокоїти. І я навіть це називаю I think you need to elaborate a little bit on the box breathing. Breathe in for 4, breathe out for 4. Окей. І таке box breathing, да, як я не знаю, коробочне, або не буду перекладати. Це я скажу так, що це дихання, як ми підрахунок, да, 4 на вдох, 4 на видох, і потім продовжувати до 8, 10, 12, то найкраща вправа, яку можна вжити. So force yourself to slow down your breath. Так, і тобто ці дихальні справи на те, щоб уповільнити ваше дихання і уповільнити і запобігти стресу. Being a little bit calmer in a dangerous situation allows you to assess it more accurately. Тому що коли ви зможете себе заспокоїти в більш в будь-якій екстремальній ситуації, ви даєте собі можливість приймати більш осмислені і більш і кращі рішення. Yeah. So if you can stand up, you can be moving, you can be walking, and you can still be breathing into your belly. Наприклад, навіть якщо ви ходите, якщо ви просто стоїте, ви можете і пройтися і все одно практикувати дихання через живіт. You can be doing it while you're speaking to somebody. Ви також можете практикувати цю вправу, коли ви розмовляєте з кимось. Okay. Well, look at the time. May I add something, Neil? Go ahead, of course. Я хочу додати просто до цієї вправи з диханням, що ще навіть до війни в мене було кілька випадків, коли мої знайомі рятувалися від панічних атак. Коли ж почалася війна і почалося бомбардування, я знаю, що практика дихання допомогла багатьом моїм знайомим і їхнім дітям в тих ситуаціях, коли було бомбардування і була дуже велика небезпека. Тобто це була ще невідома небезпека, в якій не зрозуміло було, що робити. І коли вони продихувалися, це додавало можливості, тобто змазану реальність, яка в стресі прям розмазується абсолютно. Чітко фокусуватися на тому, що мені зараз зробити. Супер. So that's one way of managing yourself, regulating yourself. Це один з способів самоконтролю, саморегуляції. So we can, when we're worried, scared, fearful, we go into hyperregulation. Коли ми переживаємо, коли ми в стресі, то ми то наше тіло переходить в режим гіперрегуляції. So this is the danger state when we're in danger. І це той самий стан, коли ми в небезпеці. But then afterwards, when the adrenaline has disappeared, we might go into hyporegulation. Але коли вже адреналін відходить, то наступний етап ми переходимо в стан регуляції. Which is depression, inability to do anything, exhaustion and collapse. Це вже стан депресії, виснаження і просто на грані зриву. So I notice the time. I'm going to do a few more practices now. I'm going to run through them. I'll go a little bit. I can go a little bit later, like another 15 minutes. But I understand if you have to go, it will be recorded. Хтось, я перепрошую, там хтось проходить, якщо можна, хтось, у когось мікрофон включений і неможливо чути, Я вже виключила. Ага, дякую. Да. Ніл каже, що зараз, оскільки часу ми вибігаємо з часу, то зараз пройдемося по кількох практичних вправах ще. So some very simple practices you can do. Декілька дуже простих практик, які ви можете вживати. So checking in with yourself. How am I doing? How's my body? How's my, how are my shoulders? Am I creating a lot of tension in my shoulders? How's my breathing? Декілька простих вправ. Перша вправа – це такий, так би мовити, check-in, да? Тобто це регулярні перевірки протягом дня вашого тіла. Виділяйте декілька
декілька хвилин, буквально на те, щоб зрозуміти, де ви є, як ви відчуваєте себе, як ви відчуваєте своє тіло, як ваше тіло, власне, почувається. So it's that cultivating that self-awareness. Тобто ви таким чином ви нарощуєте усвідомлення себе і свого тіла. And it could be, you could put an alarm on your phone, or it could be, every time you drink some water, Це може бути коли завгодно, це може бути, коли ви там пішли кави попити чи води. Тут я, як непрофесійний перекладач, зроблю відступ і скажу, що я працюю в глобальній корпорації, насправді, у топ-менеджерів нашої корпорації от такі вправи прописані. Ну, ясно, що воно не обов'язково корпорацією, але я бачу, оскільки в нашій корпорації ми маємо доступ до календаря будь-якої людини у всій корпорації по всьому світу, можу сказати, що топ-менеджменту у багатьох з них от такі вправи, оцей awareness прописаний у них в календарях, блоки стоять по 15 хвилин зранку ввечері. Ну, це 15 то багато, але точно, що стоять блоки на ці вправи. Тобто це дійсно дуже така поширена практика на будь-якому рівні. Sorry, that was quite a deviation from a translator. This is a model I use from Mark Walsh, who's one of my embodiment teachers. Це практика, якою я користуюся від мого embodiment викладача Марку Волшу. So some of the models I said earlier as well come from him. Here we've got awareness, acceptance, intention. Тобто ми практикуємо усвідомлення, прийняття і намір. So how are you right now? Feel your body. Like some of the things I did, feel your toes, feel your back, feel your legs, touch your body as well, just hold your body. Тобто ці три рівні, які ми практикуємо, перший рівень – це визнання, тобто це визнання того, як розуміння, усвідомлення того, як ви відчуваєтеся на рівні тіла, на рівні ніг, плечей. Say yes to how you are before trying to change it. Just accept it, allow it. Да, і не треба там боятися нічого, треба просто прийняти, сказати так тому стану, в якому ви є, перед тим, як щось змінити. You might be sad, you might be angry. It's okay to be that. Да, якщо ви будь-які емоції, які ви переживаєте, чи ви розстроєні чимось, щось сумні, чи може злі на щось, прийміть такий стан. How would you like to be? І наступний крок – це намір, тобто, що б ви хотіли змінити, яким би ви хотіли бути. So what can you do to bring that state into your body? І як би ви хотіли почуватися, що вам потрібно зробити для того, щоб почуватися так, як ви хочете. So for example, breathing into your belly would bring you into the state of being calmer. Наприклад, якщо ви дихаєте через живіт, то ви заспокоюєте себе. Breathing into your chest or breathing a little bit faster. Якщо ви дихаєте через грудну клітку або там дихаєте швидше, will make you more put you into a state of readiness and awareness. То це вам надасть можливість перейти в режим готовності, розуміння і готовності. Another thing you can do again, as you're moving or walking around or sat down or lying down, is just concentrating on relaxing your body as you move, using the movement. It doesn't have to be special. It doesn't have to be like a meditation or some special moment. When you're moving between places, when you're sat in a traffic jam, when you're waiting at a border, you can still be keeping your body, keeping that attention on relaxing your body. Тобто не обов'язково цьому там приділяти якийсь там спеціальну позу або позицію, або чекати на момент. Вам треба просто будь-де ви знаходитеся, от як Ніл показує, ви можете просто ходити, і під час того, як ви проходите, ви можете дихати через живіт. One other thing that you can do, that there's actually quite a lot of scientific justification of this or research on this,
Дуже багато наукових досліджень з цього питання. It's called Embodied Gratitude. Називається Втілена вдячність вдячність або вдячність через embodiment. Через embodiment, да. So it's a different type of gratitude. It's not just, oh, that's great, but you're actually bringing your body into the gratitude as well. Тобто це не просто якась формальна там подяка, і знаєте, як треба бути вдячними, а це дійсно прийняття цього і розуміння цього через тіло. Again, it's not to ignore danger or things that are not going well, but it's to bring yourself back to a sense of gratitude for yourself, for your family, for the things that you do have, so that you don't descend into a very negative spiral of inactivity and doing nothing. Це допомагає запобігти тому, знаєте, такому негативному баблу або спускатися по цій негативній спіралі, тому що такі практики дозволяють вам бути вдячними за те, що у вас є сім'я, за те, що де ви знаходитеся, що ви маєте, і це породжує таку позитивну спіраль, а не негативну. It could be 3 things or 5 things that you're grateful for. You can write them down or you can say them out loud. Це може бути 3-5 речей, яким ви вдячні, за які ви вдячні, ви можете їх десь прописати собі, або якщо ви можете собі переліки зробити так в голові, то це теж корисно. But the difference this time is not just intellectualizing them or doing it as a cognitive activity, but doing it as a whole body activity or a feeling activity. Але це має бути активність не просто в вашій голові, а ви маєте це активність має бути якась коннекшена, яка поєднується з тілом, що ви через це тіло відчуваєте цю вдячність. So I'm thankful for having a roof over my head tonight. Як Ніл показує, наприклад, що ви відчуваєте, що ви кладете руку, ви відчуваєте своє тіло і, наприклад, проговорюєте, що ви вдячні за те, що у вас є дах над головою сьогодні. And touching the center of your chest when you do that. І ви маєте, ваша рука має лежати посередині грудної клітки. Feeling your hand on your chest. І ви маєте відчувати вашу руку на грудній клітці. So it's not Так, тобто це не має бути таким фізичним, брутальним якоюсь вправою, а це it's sensing and feeling the hand, so preventing you from becoming numb. І це емоційна вправа для того, щоб ви відчували себе, щоб ви не були, так би мовити, там сліпими до своїх емоцій, своїх відчуттів. So even even seemingly very small things can be something that you can be grateful for. Навіть можна бути вдячними дуже маленьким речам, це не обов'язково має бути щось велике. So that it shows its benefits. The research shows its benefits. Even I don't know. Maybe you're like, "What are you talking about, Neil? This is a load of nonsense." You might have a negative reaction. But research shows that even by thinking about and connecting, especially you supercharge it by adding the body. You can get yourself out of a negative spiral like hyperregulation. Багато наукових досліджень вказують на те, що ви що завдяки тому, що ви додаєте сюди відчуття, так не лише там на рівні мислення ви виражаєте подяку, а якщо ви до цього ще додаєте свої відчуття, свої емоції, то ви дійсно допомагаєте собі і переходите в зовсім інший стан. Колеги, я, на жаль, маю піти на іншу зустріч, на іншу волонтерську зустріч, тому я передам слово назад Заниславі. Дякую ще раз за можливість багато чому навчитися сьогодні. І вибачте, якщо десь переклад пішов не так, я думаю, що головні вправи ми все-таки підхопили від Ніла і зрозуміли, як діяти. Аша, дуже дякую. I'm catching up with translation. And may I add a little block here also стосовно вдячності. Якщо ви працюєте волонтером,
Neil, thank you very much. I'm going to leave now. Okay, Yeah. thank you. Yeah, Thanks thank a lot, you. Alex. Thank you so much. Thank you. Thank you all. Thanks, Neil. Bye. Що я хотіла сказати, що якщо ви працюєте волонтером або працюєте з волонтерами, можливо, ви помітили зараз ефект вцілілого, з комплексу вцілілого, коли нам здається, що ми робимо дуже мало. І це дуже важливо, якщо ви починаєте працювати з вашими волонтерами, з практикою щоденної вдячності за те, що вони зробили. Бо робиться дуже багато, але в силу великої кількості подій, які минають, ми цього не помічаємо. Тому беріть це в практику для себе, практика вдячності, і практикуйте своїми командами волонтерів. Це дуже допоможе зберегти ресурс. I made a remark about the volunteers not feeling gratitude for the job they are doing and all the time thinking that they are not doing enough. Yeah, being kind to yourself. Дуже важливо бути добрим, бути в турботі про себе. And being kind to others as well. І бути в турботі до інших. They're doing the best they can. You're doing the best you can under extreme circumstances. Ви робите найбільше, що ви можете робити, і вони роблять найбільше, що можуть робити в тих екстремальних ситуаціях, в яких ми опинилися. I want to share some other simple practices that you can do, especially when you're away from, they can be when you're in danger, but they can also be when you're out of danger and you need to recuperate or recover. І кілька на фінал практик маленьких, які ви можете використати, коли вже ви вийшли з небезпеки, і вам потрібно відновити енергію. So we already talked about breathing. Ми вже з вами говорили про дихання. So breathing in the upper level. Дихання на верхньому рівні. So just the upper part of your torso, especially. Це верхня частина вашого торсу. So breathing up here. Дихання плечима. Can put you into an alert state, being aware of what is around you. Це дихання вас переводить в режим такого суперуваги, коли вам треба тут і зараз звернути увагу на те, що відбувається навколо, бути уважними. Breathing into your torso, breathing into your chest is a readiness breath. Коли ми дихаємо грудьми, це дихання готовності до дії. That's for bravery, for feeling like you're ready for a race or for a fight, for a confrontation. You're feeling powerful and primed. Коли ми дихаємо грудьми, ми добираємо сміливості, готовності до бою, готовності дати відсіч. Breathing into the lower level. Коли ми дихаємо нижньою частиною живота. And we already did this, so deeply relaxing breath. Це дихання розслаблююче. So ease and calm. Коли ми стаємо розслабленими і сповільненими. And last, full body. І останнє це є повне тіло. So even although you're not breathing anywhere specific, you breathe everywhere. Коли ви не дихаєте якоюсь конкретною частиною тіла, а ви дихаєте прямо через все тіло. Even although that's not literally true. Хоча насправді це не зовсім правда. So you can imagine you're breathing through your skin, for example. Ви можете уявити, що ви дихаєте через шкіру, наприклад. Or your feet or your head. Ви можете уявити, що ви дихаєте, продихуєте через голову або через ноги. But breathing quite lightly, it's quite energizing. It's quite, it makes you feel quite alive and vibrant. Це дихання може бути таким відновлюючим і наповнюючим, додаючим енергію. Again, another thing you can do when you're moving or walking, or if you're stuck somewhere, you can be breathing into your belly, or you can be breathing just breathing not anywhere specific, but just slow, deep breathing. І якщо ви опинилися в якомусь замкнутому середовищі або попали в якусь пробку, то ви можете або продихуватися животом, або через все тіло.
Another practice, it's a little bit similar to the earlier awareness practice, but it's slightly different. Це трошки схоже на усвідомлення, цей awareness, який ми вже практикували, але трішечки інакше. So it's awareness. Це усвідомлення. So be mindful of the present moment, especially using your 5 senses, hearing, sight, sound, skin, touch. Це коли ми використовуємо 5 органів чуттів для того, щоб дати собі інформацію про те, як ми є тут і зараз. Where you're touching the ground. Де ви торкаєтеся землі? Or your breath. Як ви дихаєте? And then the second one is balance. І друга стадія – це балансування. So balanced in posture, balanced on both feet. So not leaning over on one or leaning over on the other, but a balanced posture. Якщо ви зараз станете, то ви, власне, якраз можете хитатися з сторони в сторону. І балансування – це про те, щоб стояти на 2 ногах. Не перекочуючись в одну сторону чи в другу. Balanced attention, so be in front and behind to the sides. Збалансуйте вашу увагу так, щоб ви сприймали сигнали, звуки, картинки з різних сторін. And the third one is core or center line is relaxed. І третє – це централізоване розслаблення. So relaxing your eyes. Коли ви розслабляєте очі. Even if you're not literally breathing into your eyes, you can breathe in and imagine that your eyes are relaxing. Ви спочатку умовно, не дослівно, але умовно ви продихуєте крізь очі і вдихаючи через ваші очі, ви помітите, що ваше тіло починає розслаблятися в тій частині, де розміщені ваші очі. Your jaw. Ваша щелепа починає розслаблюватися, коли ви вдихаєте частину, де є щелепа. Just go down the center of your throat, your chest, your belly. Just go down the center of your body, progressively relaxing. І від щелепи вниз ви можете продовжувати вдихати частинами тіла, які знаходяться по центру. Це горло, груди і далі вниз. The last one I want you to do, you can practice along with me now if you like. І те останнє, що я би хотів би вам запропонувати, ви можете зараз попрактикувати це разом зі мною. Is from and this is a great one to help you release and let go of negative and difficult experiences. І ця практика допоможе вам зняти з себе негативний досвід, який ви пережили, якесь напруження, яке би ви хотіли зняти тут і зараз з себе. If you find yourself obsessing about things or being unable to focus on, you're only focusing on one thing and maybe you're focusing on negative thoughts, for example, this is a great practice to do. Якщо вас переповнюють негативні думки і вони не дають вам сфокусуватися, коли є велике перенапруження, то саме ця вправа вам допоможе. So I'd like you to stand up. And you can do it sitting down as well if you want, but I'd like you to sit equally. Either you stand equally on both feet, hip width apart, or you're sitting equally. So don't lean over on one side or the other, but you're sitting equally. Коли ви почнете цю вправу, ви можете або стояти, або сидіти, але важлива умова, щоб ви були рівномірно розташували своє тіло. Не перевалюючись вправо чи вліво. Ви можете стояти або сидіти, але сконцентровано, сцентровано. And stand or sit upright. So imagine there's a string that's gently pulling you up and straight posture. І або стійте, або сидіть так витягуючи ваш хребет і голову до наче хтось вас якось за голову, за якийсь умовний там волосинку тягне наверх і випрямляє і витягує вас догори. Open your chest. Do it gently. You don't need to force your chest open. Just gently imagine your chest opening. Stretch your shoulders a little bit. Don't force it. Just gently stretch them.
Делікатно, не різким рухом, а дуже делікатно в турботі про себе розправте грудну клітку, розправте ваші плечі повільно. Bend your knees. A little. Трошки призігніть свої ноги. So they should be a little bit like springs. Це трошки таке пружиняче має бути рух. Ці призігнуті ноги, вони мають давати вам можливість пружинити. Then put your left hand on the bottom. Покладіть ліву руку внизу. Your right hand on top. Праву руку поверх лівої. And gently grip your two hands together. І делікатно з'єднайте дві руки. Yeah. So it's like this, not like this. Більш горизонтально, ніж вертикально. Relax your arms. Розслабте свої руки. So don't hold it up like here, let go. Не піднімайте лікті, не напружуйте лікті, піднімаючи руки вверх. And then remember that your knees are like springs. І пам'ятайте, що ваші ноги як пружинки. So I'm going to show you how we're going to do it. Just watch for a moment and then join in. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Ви можете подивитися, а потім повторити за мною. But at the same time, you can be doing the breathing I taught earlier. You're breathing in slowly and then breathing out, breathing into the belly and breathing out slowly. Whatever speed that you go at, so we might go faster or slower, the breathing should be deep breathing in, deep breathing out. So breathing into the belly. І зараз ми вдихаємо і видихаємо спочатку. Вдихаємо і видихаємо животом. So I'm going to start now. І тепер я починаю. I'm using all the major muscle groups. І використовуйте усі ваші головні м'язи. I'm breathing into my belly. I'm using my knees like springs. Я дихаю животом і використовую свої коліна як пружинки. But I'm still breathing slowly no matter what speed I'm going at. Але водночас я дихаю повільно, незалежно від тої швидкості, з якою я рухаюсь. You can shake more vigorously. Я можу трясти руками більш швидко. But generally speaking, your body should be relaxed, even though you're shaking. I'm not tensing my muscles. My muscles are relaxed. Але незалежно від того, наскільки швидко і динамічно я рухаюся, мої м'язи розслаблені, а не напружуються. Немає напруження в м'язах. And this is a great way to get rid of tension or stress, worries, fears, inactivity. Great way to release this. І це гарний спосіб зняти напругу і зняти напруження загалом в тілі і напруження в конкретній частині тіла, розслабити його. And then let go. І я відпускаю. And just notice how you feel. І відчуйте, як ви зараз почуваєтеся. The very last one I'd like to tell you, and then I'll answer some questions. І останнє, що я би хотів сказати перед тим, як відповісти на ваші питання. It's something called a self-care pose. І щось, що я хочу вам показати, позу, яка називається самотурбота. So, and this is you need to. We can be very self-sacrificing and really want to help others, but you also need to look after yourself. You need to pace yourself. You need to make sure that also you're okay in order to be able to help others. Ми можемо ми можемо бути готові дуже багато жертвувати цими днями, дуже багато робити для інших, але ми можемо це робити тільки тоді, коли ми вміємо турбуватися про себе, щоб відновлювати наш ресурс, для того, щоб ним потім можна було ділитися. So you need to pay attention. Ви маєте турбуватися про себе і звертати увагу на себе. One way of
caring for yourself a little bit is what's called the self-care posture. Self-care pose. І те, що я вам хочу зараз показати, це поза називається самотурбота. And I'd like you to do this with me now. Я попрошу вас зараз зробити її разом зі мною. Some of you might experience some emotions doing this. We're just going to do it for a minute, 30 seconds each side. Just allow if there's any emotions that come up, just allow them to come up. І якщо ми будемо, коли ми будемо робити цю вправу, може бути, що у вас з'являться якісь певні емоції. На цій вправі часто буває, це від себе додам, люди можуть почати плакати, проплачтесь, дайте цим емоціям проявитися і пройти крізь вас. So I'd like you to imagine that you're giving yourself a cuddle or a hug. So my arm is underneath this arm, so it's a little bit like at this sort of height. And my other arm is on my shoulder. Уявіть собі, що ви обнімаєте самі себе. Великі обійми самі собі. Одна рука йде під низ, ви побачили, друга рука йде на плече. And I'm leaning my head slightly forward and relaxing it and closing my eyes towards the shoulder where you have the upper hand. І моя голова схиляється до того плеча, де знаходиться рука. And just close your eyes and be in this posture and just notice what happens or how you're feeling as you do this posture, just for 30 seconds. Закрийте очі і, будь ласка, відчувайте, дайте собі усвідомити, що ви відчуваєте в цей момент, коли ви зараз знаходитеся в цій позі. And then moving to the other side. І поміняйте сторону. Перекладіть іншу руку вниз. Одну руку вниз, іншу на плече. Noticing if there's any difference. І провідчувайте, чи є якась різниця. Where do you need more of this quality in your life? Де ви потребуєте більше якості життя? На якій стороні ви потребуєте більше якості життя? Just 30 seconds. 30 секунд. And when you're ready, you can gently let go and open your eyes. І як тільки ви готові, ви делікатно можете відкрити очі і завершити цю вправу. So, Flav, is there anything that I should speak about that you think I've missed, or you'd like me to talk about briefly? No, I think we can move to questions probably. Okay. I don't have long, I'm afraid, but I'll try to answer as many questions as I can, or we may try or organize another session as well. Ми можемо зараз перейти до частини запитань і відповідей, і якщо буде потреба, то ми можемо зробити ще один блок, ще один семінар з іншими вправами, які можуть допомогти. Якщо у вас є зараз запитання, ви можете задати їх Нілові. So far they're writing thank you. I just wanted to ask about the breathing. You see the question about the breathing? No, I haven't. Okay, I'll ask. I'll read just a moment.
I just wanted to ask about the breathing technique. Does holding the breath work towards relaxing or energizing? How to use holding the breath for those two purposes, or inhale or exhale? Тут питання задають з приводу технік дихання, бо, власне, якраз Ніл давав техніки на заспокоєння і на активізацію, і питання про те, яку техніку і коли можна використовувати. I must say I'm not an expert on breath. Я не є експертом з дихання. But it's more the movement of the breath and the speed of the breath. Але можу сказати, що це дуже в великій мірі залежить від швидкості дихання і того, де ви дихаєте. So slowing the breath down, it tends to be a more relaxing breath. Коли ви сповільнюєте дихання, тоді це іде на релаксацію. And speeding the breath up tends to be more energizing. І пришвидшення дихання іде на наповнення енергії, на більшу динаміку. And if you're breathing too fast and you start getting dizzy, for example, stop. І коли ви дуже швидко дихаєте, і раптом у вас починає поморочитись голова, дуже важливо зупинитися, а не продовжувати цю техніку робити далі. Usually that energizing type of breath you don't need to do for very long. Зазвичай енергетичні дихання не треба робити надто довго. So a few breaths, maybe 5 or 6 breaths, for example. От, наприклад, як зараз Ніл показує, це дихання ми можемо зробити 4-6 циклів, і цього достатньо для того, щоб набратися енергії, коли у вас її недостатньо. Whereas you're breathing deeply and slowly can be as short as one breath or as long as 100. Водночас ви самі можете собі регулювати і дихати там. Вам може бути достатньо одного продихування, іноді можна застосовувати як є час і ресурс до 100. I hope that answered a little bit. Я сподіваюся, це трошки відповіло на ваше запитання. People write that they are waiting for part 2. Yeah, because we came to practice only at the end, and probably people really need more practice next time. I'm happy to do that. I'm happy to do that. Ніл каже, що він буде готовий зробити, бо тут ми перейшли до практики так на сам кінець, і може навіть не всі дочекалися практики, а в Ніла насправді дуже багато практичних вправ, і ми подумаємо про те, щоб зробити семінар, другий семінар так само. Any other questions? Чи є ще якісь запитання? No questions, just people thanking you for your help. From me, I also want to thank you for supporting Ukraine and for financial support and for today's support you are giving us professional. Нілу я дуже дякую за те, що він насправді з перших днів війни так само разом з колегами вони зібрали фінансову допомогу для України і перечислили на кілька гуманітарних, власне, якраз цілей і фондів. І я йому дякую від нас усіх за ту допомогу, яку він надав нам сьогодні, і сподіваюся, ще наступного разу ми зустрінемося, що він допоміг нам з іншими практиками. And if there